заходимо до випадкових людей на вулиці і пропонуємо продовжити фрази з українського маскульту. Наша мета – поглянути на обізнаність вінничан в народних прислів'ях, приказках та піснях. Це рубрика «Це знають лише українці». Поїхали! Блискавка блисне і камінь... Свисне? Трісне. Трісне. Блискавка блисне і камінь... Трісне. Свисне. Камінь... Трісне. Свисне. Трісне. Трісне. Блискавка блисне й камінь. Трісне. Хто в марті сіяти не зачинає, той про своє добро не забуває. Бає. Хто в марті сіяти не зачинає, той про своє добро не забуває, вроді. Не знаю. Дбає. Не дбає. Про своє добро дбає. Не забуває. Хто в марті сіяти не зачинає, той про своє добро дбає. Кинь ячмінь в болото, вбере тебе в... Золото. Колода. Чоботи. Золото. Кинь ячмінь в болото, вбере тебе в... Ой, в чоботи. Роби золото. Золото. Кинь ячмінь в болото, вбере тебе в... Золото. Золото. Золото?